Щороку якісь із тернопільських доріг ремонтують, інші щораз більше зношуються. Усунути проблему повністю і одразу грошей не вистачає. Тішить хіба те, що цьогоріч на капітальний ремонт міських доріг виділили більше, як торік. Проте й цього недостатньо, кажуть у міській раді. Потреба 300 мільйонів, реальний ресурс – це є сьогодні 19 мільйонів, попередні роки це було 15 мільйонів, тому, звичайно, не можемо зробити всі дороги капітальні, які цього потребують. Тому буде відбиратися в першу чергу ті дороги, які найбільш необхідні для капітального ремонту. А найбільше його, на думку чиновників, потребують вулиці Живова, Гайова, Збаразька, Чернецького та Коперника. На двох транспортних розв'язках міста планують замінити верхній шар дорожнього покриття. Одна з них – Збаразьке кільце, інша – на перетині вулиць Живова, Острозького, Гайової та Миколинецької. Крім капітальних, проведуть і поточні ремонти доріг. На них передбачено ще 7 мільйонів гривень. Візьмуться комунальники й за ремонт прибудинкових територій. Міському бюджету цьогоріч це обійдеться у 2 мільйони гривень. Ще 2 мільйони – гроші на ремонт міждворових проїздів. Подбають чиновники й про місця громадського відпочинку. Це оновлення, реконструкція бульвара Данила Галицького, сквер на вулиці Миру, третя черга будівництва набережної Тернопільського ставу. Все це передбачено в цьогорічному бюджеті міста. Як тільки потепліє, комунальники візьмуться за двоарковий залізничний міст в районі транспортної розв'язки вулиць Баразької, Крушельницької, Бродівської, Вийків дивізії Галичина та Галицької, тобто в районі так званого 6-го магазину. Під мостом почнуть розширювати дорогу.